У Москві на кондитерській фабриці «Меншовик» сталася стрілянина. І колишній власник відкрив вогонь і влучив в охоронця. Той загинув на місці. Екс-директор утік із місця злочину і переховується на території підприємства. Російські ЗМІ повідомили, що він захопив заручників. У ці хвилини біля будівлі чергує поліція. Ну а тим часом сам чоловік телефоном заявив журналістам, що фабрику в нього відібрали за підробними документами. І таким чином розрив. Крім того, зазначив, що виховує 8 дітей і стоятиме до кінця.